взагалі. Так, 180 на 105, маєте високий тиск. Цей намет розклали сьогодні вранці, а охочих виміряти тиск лише за півдня – майже 300. У мене немає тискоміру, тому вирішили перевірити ще раз свій тиск. Цікавляться акцією переважно ті, хто вже знає, що може мати підвищений тиск. Цікавляться, підходять переважно, цікавляться пенсіонери. Люди деякі, ну ті, що лікуються, завжди знають свій тиск, ті, що не звертались до лікаря і не знають. Хтось бере до уваги, хтось так пропускає мимо вух. Пану Ігореві 80 років. Високий тиск йому дошкуляє не так вже й часто, але сьогодні чоловік відчув потребу перевіритись. Мені щось шумить в голові, я мимо дивишся, то я поміряю тиск, може якраз щось знайдуть. Лише кілька хвилин і медсестри кажуть свій вердикт. 150. Чуть-чуть підвищений, але для вашого віку нормально. Так? Підтримати акцію та показати приклад львів'янам приходить і міський голова Андрій Садовий. Так, дівчата, я провів сьогодні дві дуже серйозні наради. Дуже серйозні. Не перенервувалися? Як вам сказати, це слабо сказано, не перенервувався. Мер переконаний, жартувати із власним здоров'ям не слід, а таке просте обстеження може вберегти навіть від смерті. Я в першу чергу підтримати акцію, щоб всі львів'яни не бавили зі своїм здоров'ям. Це дуже серйозна річ, тому що тиск – це є перший вже такий, знаєте, сигнальчик, то треба звертати увагу, можливо, на проблеми, які це виникають, розумієте? Бо треба бути дуже і дуже обережними. Дякую. Артеріальна гіпертензія, яку часто можна виявити лише вимірявши тиск, є причиною таких недуг, як інсульт та інфаркт. А вже вони забирають життя людей. 65% від усіх смертей – це смерті через судинно-серцеві хвороби. Ми або щодня, або один випадок на два дні маємо раптових смертей, пов'язаних з серцево-судинною діяльністю. Смерті на вулиці, смерті вдома. Це люди, які мають артеріальну гіпертензію, мають ускладнення артеріальної гіпертензії у вигляді серцевої недостатності, або швидкий розвиток інсульту, або інфаркту. Акція відбувається вже 7-й рік поспіль. Щоразу, щоб обстежитися, приходить 80-90 тисяч мешканців. Гіпертензію знаходять у 2-3 тисяч із них. Зорислава Кадикало, Олег Кухар. Головні новини Львова.